проєкт «Україна як кориця», зближення двох країн та відкриття нових можливостей. Це велике музичне свято завдяки каналу М1 та інноваційному спонсору компанії Samsung. Український глядач може познайомитися з таким популярним стилем музики, як кей-поп. Сьогодні приїхала цілий десант в Україну корейців, прекрасних, замечательних музикантів. У них є ціла плеяда, національна програма кей-поп, розвиття кей-поп культури. І є крутіші продюсери, крутіші автори, в частності, із Європи. Mm-hmm.